Розпочнемо нашу подорож вечірнім Ужгородом з вулиці Грушевського. Тут, як можна побачити, досить хороше освітлення. Зокрема, освітлюється як проїжджа частина, так і пішохідний тротуар. На вулицях обласного центру включається освітлення близько 17-ї години. Саме тоді розпочинає вечоріти і саме в цей час в Ужгороді триває час пік. Хто автомобілем, хто громадським транспортом, а хто пішки. Однак всі ужгородці повертаються з роботи додому. І саме вуличне освітлення допомагає безпечно долати відстань. Проте, якщо вулиця Грушевської досить добре освітлюється, цього не можна сказати про внутрішньоквартальні території. Як можна побачити, ми знаходимося саме на вулиці Грушевського, внутрішньоквартальній території. Тут досить темно. Підтверджують наші слова і самі ужгородці. Кажуть, якщо місто останнім часом і забезпечене освітленням, двори багатоповерхівок геть темні. Тут хіба що пройдеш із ліхтариком. Внутрішньоквартальні не освітлюється. Дуже погано освітлюється. Город менш більш нормально. Однак ужгородці радять не забувати і про невеликі вулиці, які не мають розгалуженої транспортної мережі. Про них чомусь згадують рідко, а тому там з вуличним освітленням все погано. Ну, в цілому в центрі Ужгорода і на центральних вулицях освітлення достатньо, але вже чуть-чуть в сторону вже освітлення немає. Звісно, треба робити освітлення, іначе можна і нос розбити, як говориться. Ну, трішки більше світла з'явилося, але ще думаю, що недостатньо. Ще би треба в цьому напрямку попрацювати. Ну, якось і до свят дбати про освітлення, якесь святкове освітлення міста, щоб було, на мою думку, так. Тому що трішки затемний він чомусь, то в такий, ну, світловий день дуже короткий, і от треба би більше його освітлити. Звертають увагу люди і на саме освітлення. Адже в багатьох випадках через дерева або широку відстань тротуару від дороги пішохідні зони не надто добре освітлюються, хоч вулиця й забезпечена ліхтарями. Наша знімальна група вирішила перевірити, наскільки добре працює вуличне освітлення. Ми розпочали знімальний процес близько 17:30. Саме в цей час багато мукачівців повертаються додому. Робити це їм доводиться подекуди в суцільній темряві. Ми пройшлися центральними вулицями, такими як Недаці, Ярослава Мудрого, Площа Миру та Підопригори. Всюди ситуація однакова. Ліхтарів багато, проте лампи світять не в кожному з них. Варто не забувати про безпечність пересування такими вулицями, адже гарантії на те, що з вами тут нічого не трапиться, вам не дає ніхто. Освітлення – це перш за все безпека пішоходів та водіїв, які пересуваються містом. Якщо ж ваш маршрут прокладений через темні вулиці, слід ходити обережно. Адже тут темрява може стати не тільки другом для молоді, але й для грабіжників. Мукачівці кажуть, повертатися додому інколи буває страшно. У нас район малоосвітлений. Практически некоторые улицы вообще не видно, куда идешь и как идешь. Надо светить себе мобильным телефоном по вечерам и рано утром, когда идешь на работу. А что страшно пересуватися такими вулицами? Естественно, конечно, страшно. Ну а зараз, чи вистачає вам освітлення? Як бачимо, вийдете з ліхтарем вже о 6 годині вечора практично. Я вважаю, що освітлення, звісно, слабувато, але діло в тім, що розуміє, яка ситуація у державі, так поэтому миримося з тим, що маємо те, що маємо. Вулиця Пушкіна – практично центр міста. Діти з батьками, а інколи й самі, повертаються додому зі школи. Ліхтарі є, але це не свідчить про те, що тут ви добре будете бачити навколишній світ. Встановлені вони по обидва боки, проте працюють тільки з одного. Коли в другому за величиною місті Закарпаття вирішаться проблема з вуличним освітленням, питання залишається відкритим.